Добре. Так, птички співають зранку. В 4, якщо встаєш, виходиш, а воно ж не спиться, а то зараз хоч трошки тут спати, а то ж ми, я не могла взагалі спати. Пані Наталя збирає речі в оздоровчому центрі. Разом з онукою мешканка Маріуполя провела 2 тижні. За цей час трохи оговталась від пережитого жаху. Я тут трошки відійшла, тому що морально-психологічно дуже тяжко, дуже. А тут от я дійшла. І, якщо чесно, сьогодні повертатися і от прямо так от, ну, хорошо. З Маріуполя родина втекла у березні. Там неможливо було залишатись, ми просто спасали себе. Там неможливо. Ми жили, от у нас був терцентр і роддом. Це роддом, в який попала бомба. Нас уже там куди там свистіло днем і ночью. Ми просто спасалися. Відтоді з донькою та онукою оселилися у Вінниці, а Поліна пішла до школи. Ми як зразу приїхали, ми в апрелі вже записались. В початку апреля я вже в школу ходила. 11-річна Поліна лише тепер може сказати, що страх відступив. Я вже не боюсь, ми ходили к психологу, займалися. Я розмовляла з Маріуполем, з психологом, і він говорить, це не страшно. Просто він мені сказав робити упражнення, я їх роблю, коли мені страшно або щось ще. Родина 2 тижні безкоштовно відпочивала у оздоровчому центрі, який облаштували для вимушених переселенців з Маріуполя. Приміщення надали правоохоронці. Для нас це було дуже приємно надати в користування табір, щоб діти з Маріуполя повністю відновилися від пережитого в їхньому місті. Щоб вони повністю себе відчули, що вони є для нас рідними. А Вінницька громада організувала побут та дозвілля. Ми дуже хочемо, щоб ці люди, маріупольці, особливо дітки, щоб вони просто, знаєте, відволіклися від тих всіх страхів війни, які вони пережили. До першої зміни потрапило 34 родини. Це 60 дітей та їхні батьки. Ми уїхали з нашого рідного міста, і кожен іспитав якийсь стрес для себе. І коли тут всі починають комуніцирувати, тобто от чому, да, я Маріуполь, точка, родина. Тобто от тут всі становяться родинами. Хтось знаходить нових знайомих, хтось зустрічає старих знайомих, хтось навіть знаходить першу любов. У нас в цьому заїзді є і таке. Тобто і от ціль – з'єднати всіх, і щоб не відчувати от це стан одиночества. Екскурсії, здорове харчування, активні розваги та щоденна зарядка підбадьорює і додає сил. Уділити дітям побільше уваги, часу, окружити їх спортом, спортивними соревнованнями, конкурсами різними і заставити дітей рухатися, улыбатися і почувствувати вкус дитинства, який має відчувати дитина в ранньому віці. Оздоровчий центр працюватиме до вересня. Загалом заплановано 8 заїздів. За цей час тут мають оздоровитися близько 1000 маріупольців. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Ольга Куріленко, Вінниця, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».